Маємо перший успішний експорт продукту, який вже на Закарпатті виробили нещодавно релоковане підприємство, повідомляє голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Мова про ТОВ «Темп Україна», котре займається переробкою вторинної сировини та виготовляє бруківку, каналізаційні люки та інші матеріали. Зараз, завдяки тісній співпраці з ОВА та територіальною громадою, підприємство відновлює свої потужності вже на Закарпатті. Виробництво релокувалося з міста Харків до Іршавської територіальної громади. Тут фахівці розпочали господарську діяльність та успішно експортують виготовлені матеріали до країн ЄС. Дякую бізнесу за довіру, а команді за вчасно та ефективно виконану роботу, інформує очільник краю.